Добрий ранок. Починаємо програму робота саперів. Що у нас є? Мотузок, щуп, сапери стіснітельні, ховаються від камери. Спочатку йдуть сапери, тобто перевіряють на наявність вибухових пристроїв, тобто мін, розтяжок, ПМНок. Тоді вже висувається піхота, ну, опять же, з саперами. Там видно міни, там видно, там видно. І туди. І так воно йде кілометр сплошняком. Попід посадку ми пробивали дорогу, тобто там на 10 метрах вилучили хлопці більше 20 мін, там через кожних пів метра міна була. Диви, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. 11-12. Фактично цей штурм зупинили, ну, повільнили, наскільки можливо було це міні-поля. Увага! Найдено мінометну міну 82-го калібру Другої світової війни. Після того, як обміліло Дніпро, дуже часто, майже щоденно, не то що часто, починають з'являтися вибухонебезпечні предмети, в основному з Першої і Другої світової війни. Зафіксував сигнал. Зафіксував сигнал. Так, за попередніми ознаками, це артилерійський снаряд. Зроби перевірку, є там підривник чи нема на ньому. Вогонь. Готов. Підрив. Так, добрий ранок. Починаємо програму робота саперів. Що у нас є? Мотузок, щуп, сапери стіснітельні, ховаються від камери. І вороже міне поле. Колись були позиції під... Робимо до них дійти. До міни. Саперна погода то туман. Щупаємо, куди маємо ставати, а ці гони можуть ПМНки всунути. Это видео своей работы по нашей просьбе снял боец 65-й бригады с позывным Халк. Так це все виглядає. Одною рукою незручно. А GoPro в мене нема. Може хтось подарує колись. На южном фронте возле Работина вот так расчищают тропу для штурмовиков. Прежде чем сделать шаг, сапер ВСУ щупом проверяет каждые 15-20 сантиметров. Масштаб, конечно, пока что показать не получается, но вон там видно мины. Там видно, там видно. И туда. И так оно идет километр сплошняком. Пришли мы до мины. Будемо зараз пробувати її чіпляти. Так, от наш мотузочок. Намірю стягувати міну зараз. Хоч би там близько трохи, але то таке. Поставленную задачу Халк выполнил успешно, но чтобы создать полноценный проход для пехоты, таких вылазок нужно сделать не один десяток. Це з позиції я приніс, щоб було наочно видно. Спочатку йдуть сапери, тобто перевіряють на наявність вибухових пристроїв, тобто мін, розтяжок, ПМНок. Наскільки можна ближче підход, підійти, проробити шляхи підходів, тоді вже висувається піхота. Ну, опять же, з саперами. Все зашито ТМ-ками. ТМ-ок тупо до. Практически все разминирование по переднему краю происходит вручную. Технику, предназначенную для таких задач, противник очень быстро обнаруживает и уничтожает. То має бути так, відпрацювала урка там і починається рух техніки. Ну, там десь пробували так робити, десь не виходило, десь там іншими засобами пробували використовувати. Ну, є переносні УР-83П, ну, це теж, якби, скажімо, довгий час займає, то, що вона важка, там півтора тони взагалі, вона, ну, весь комплект там до півтора тони важить і
зажилося, треба вручну перетягнути, щоб тебе не побачили. Ну, найбільше більше все-таки використовують вручну, тому що ну, техніка зараз теж особливо не вийде на передній край. Тобто ну, зараз FPV-дрони, турівних, тобто, ну, FPV-дрони – це взагалі просто біда, тобто всій рух стараються робити тоді, коли вони не літають. Каждая подобная вылазка – это большой риск для военнослужащих. Мина называется ПТМ-4, вот такая, ПТМ-4 в кассете. Кидают в том числе с дрона, у нее есть магнитный датчик, она спрацьовывает на магнитное поле и на переворот. То есть она как колыхается, у нее стоит шарик, она вот так типа взрывается, так что да, опасная штука. Кстати, Россия – абсолютный мировой лидер по запасам мин. На момент большой войны эксперты лишь противопехотных насчитывали более 26 миллионов единиц. А во время боевого выхода сапер рискует сам подорваться на растяжке, классической противопехотной мине или даже сейсмодатчиком, такой как НВП «Охота». Вот вживую я ее видел только там, в той посадке, но мы ее так и тогда не сняли. Вона мала би самоліквідуватися, якщо б навіть сіла батарейка. Але швидше за все, що вона була неправильно поставлена, або нам просто повезло. До неї підключаються 5 мін, ОЗМки, МОНки можна підключати. Ну, в тому випадку, коли ми знайшли, це були ОЗМки. Тобто, коли підходить там група, за 100 метрів вона вже оприділяє, що йде ціль, наближається, тобто розрізняє шаг, біг, підповзання, навіть ходьба на лижах, тобто вона це все там фактично безпомилково, якщо її правильно встановити, вона виявляє. І на відстані там 15 метрів до першої міни, до найближчої, відбувається підрив. І так 5 разів. Після того вона самоліквідовується. Украина – самая заминированная территория в мире. СМИ часто используют такие заголовки, чтобы придать масштаб проблеме. Давай, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. 8, 9, 10, 11, 12. Тут буде, если підривати, тут ефект доміно такий буде. Если же в цифрах, то 156 тысяч квадратных километров, то есть 26% от всей территории Украины загрязнены взрывоопасными предметами. И ця забруднена площа, як дві території Австрії. Це сотні, сотні тисяч протипіхотних, протитанкових мін, ракет від реактивної артилерії, авіаційних бомб, мінометних снарядів, які, не розірвавшись, застрягли в полях. В полях, в залишках будинків. На жаль, щодня є повідомлення про вибухи, які забрали життя і скалічили людей. Просто скалічили. Все це частини автопортрету Росії сьогодні, який вона створює своєю агресією. Найбільш масові – це темки по кількості, тобто вони, ну, ними вони городять абсолютно повністю сплошняком. Тобто буває, що там три мінних поля на одному полі, тобто дві посадки, і посередині там може бути з інтервалом 200-300 метрів. Два ряда і два ряда ТМ-ок, ну, тобто там їх тисячами вони вилажують. Протипіхотки теж дуже багато вони використовують, тобто багато ПМН-ок, ПМН-2, ПМН-4. В одній посадці може бути все. І ПОМ-2 може бути, і МОНКи, і ОЗМ-ки. Там. Ми проробляли дорогу, то буквально там на, ну, це виходить, на краю посадки. По під посадку ми пробивали дорогу, тобто там на 10 метрах вилучили хлопці більше 20 мін. Там через кожних півметра міна була. По мнению многих военных и экспертов, тотальное минирование полей и лесопосадок стало одним из главных сдерживающих факторов для украинского контрнаступления на южном направлении. Фактично цей штурм зупинили, ну, сповільнили, наскільки можливо було це мінні поля. Інженерні загородження – це стримуючий фактор. Понятно, що ними вони там не відіб'ються, але ну, тобто, затримати техніку, там, підрив техніки вже навіть на проході чи десь, це вже ну, тобто, виграєш час. Тобто, ну, мораль сильно подавлює теж, то, що ти йдеш, ти розумієш, кожен крок твій може бути останній, в принципі. Концепция минных полей не нова, она пришла еще со времен Второй мировой войны и с того времени только развивалась. В 1941 году, когда конструкторам поставили задачу срочно создать новые противотанковые мины, на их производство не выделили ни взрывчатки, ни металла, ни мастерских. Но выход был найден.
Взрывчатку получали, смешивая торф с селитрой. Для повышения мощности ее высушивали и прессовали в брикеты на кирпичных заводах. Корпус делали из картона, взрыватель из гильзы. Треть своих знаменитых «Тигров» и «Пантер» вермахт потерял именно на таких минах. Но современные инженеры научились не только в землю закапывать взрывчатку, но и изобретать различные ловушки и сюрпризы, чтобы каждый предмет создавал угрозу для солдата. Детонатор вставляється в пластид, під'єднуються дроти. От. Приходиш, підбираєш магазин, і тобі відриває руки, ноги, голову, і більше тобі не хочеться нічого підбирати. Здесь я вас страхую. Починаю обрізати. Особовий склад. Вдягаємо захист, беремо прилади пошуку і висуваємося на місце виконання завдань. Это уже группа разминирования украинских спасателей. В отличие от военных саперов, они не работают на так называемом нуле, но их область ответственности тоже в зоне риска. Правый берег русла Днепра. Чому вас сюди викликали? Приходить заявка від пожежної частини. За повідомленням місцевого населення, хтось тут знаходився, виявив вибухонебезпечний предмет, схожий на артилерійський снаряд. После подрыва Каховской ГЭС и экстремального схода воды к современным боеприпасам добавились образцы почти столетней давности, которые теперь оказались на поверхности. После того, как обмеліло Дніпро, дуже часто, майже щоденно, не то що часто, починають з'являтися вибухонебезпечні предмети, в основному з Першої і Другої світової війни. Так як раніше тут було багато переправ, велися бойові дії, великі обстріли, і раніше Дніпро був найбільше глибший, а зараз воно обмілів, і пісок, вода – це все висуває наружу. Саперной группой руководит специалист с 20-летним опытом Руслан Аникалов. Починаючи з 6-го року, ми працюємо не тільки по Другій світовій війні, а працювали і по Богданівці, і по Лозовій. Це коли були зірвані склади з сучасними уже снарядами. На даний час, під час війни, ми в основному працюємо по сучасним боєприпасам. Спасатели разделены на две группы – сухопутную и водолазную. Перед погружением сначала саперы обследуют береговую линию, которая еще совсем недавно была под водой. Зараз розпочинаємо роботи. Дотримуємося усіх заходів безпеки при виконанні робіт з розмінування місцевості. Стаємо на відстані мінімум 5 метрів з приборами, для того, щоб вони не викликали фон один одного. Починаємо роботи. По черзі. Після того, якщо хтось знаходить будь-що, піднімаємо руку вгору, кажемо «Увага!» і починаємо виявляти, що ми знайшли. Все, до роботи. Знайдено мінометну міну 82-го калібру Другої світової війни. Визначаємо, чи є підривник в першу чергу. Підривник відсутній. Міну можна забирати. В случае незапланированного подрыва такого боеприпаса разлет осколков составил бы до 200 метров.
Скоріше за все, німецька, тому що багато опиріння. Підривник відсутній, але міна повна, наповнена тротилом. Вона становила небезпеку для місцевого населення? Якщо знаєш щось робити, то, звісно. Як люди люблять кидати вогнище, або бити по ній, чи здавати на металолом, чи виплавляти тротил і так далі, відповідно, вона становить небезпекою для населення. Її треба звідси по-любому забрати і знищити спеціально відведено для цього місця. Ділянка місцевості, яка залишилася, нам потрібно її до кінця дообслідувати. Обезопасив сушу, в дело вступают дайверы со спецоборудованием. У нас є обладнання, це підводний зв'язок з водолазами, щоб було постійно з ним зв'язок, підводний металошукач. Повнолісова маска зі зв'язком з водолазом. Зараз будемо обстежувати акваторію дна на виявлення вибухонебезпечних предметів. Коли вода зараз дуже мутна, піднялась вода, течія, і водолаз буде більше на слух та на ощуп шукати вибухонебезпечний предмет. Налаштувались на роботу? Так. Все буде файно. От є навушники, от мікрофон є, тобто от йде по канату зв'язок з водолазом. Костюми без підігріву? Костюм сухий, сухого типу, він як призначений для зимнього погруження у холодну пору року. Як мене чути? Чую добре. Зрозуміло. Як самопочуття? Почуваюся добре, і я на ґрунті. Зрозуміло. Як видимість? Дуже погано. Дуже сильно течія зносить. Лише спустя минут 20 поисків дайвер дав сигнал, що знайшов боєприпас. Зафіксував сигнал. За попередніми ознаками, це артилерійський снаряд. Зроби перевірку, є там підривник чи нема на ньому. Добре. Проводжу поверхневий огляд. Проводить поверхневий огляд. Подивись, можна його вилучати чи ні? Так. Підривника немає. Підривника немає. Починай вилучання. Добре, починаю вилучати. Извлеченный предмет также оказался артиллерийским снарядом Второй мировой войны, но уже сотого калибра с разлетом осколков до 500 метров. Металошукач. Металошукач, перший помічник. І опыт. Я дайвингом займаюсь уже давно.
був і на нашому Криму, мисі Тарханкуті, на кар'єрах запорізьких різних. Ну і так случилось, що попав в водолазну службу ДСНС. А в Криму давно були? Та ще до 14-го, десь у 12-му році. Глибоку яму треба викопати. Дивлячись, як хочеш, який вибух, щоб був. Руководитель группы саперов определил, что в данном случае ландшафт, грунт, удаленность от жилых домов позволяют уничтожить находки на месте. Все, мы сейчас готовим місце підриву, все идут туда, до машин полностью. Мы выставляем очиплення, закладываемся, засыпаемся и потом с той стороны проводим знищення цих ВНП, знаете. Давайте за машину, хвилина готовність. Контроль лінії. Вогонь. Готов. Підрив. Уничтожение боеприпаса произошло успешно. От снарядов не осталось даже осколков. Проведено знищення на місці, у піску, заглиблення ямі. Все спрацювало, залишків ніяких не залишилося, заявка відпрацьована. По офіційній статистиці, в зоні, загрізненій взрывоопасними предметами, проживає около 15% граждан України. Практично еженедельно появляється сообщення о подриві гражданських на противотанкових или противопіхотних мінах. По данным мониторинговой миссии ООН, с начала большой войны от взрывоопасных предметов в Украине уже пострадало больше 1000 человек, треть из которых погибли. Статистики, сколько военных травмировалось и погибло вследствие подрывов, в открытом доступе нет. Игорь Токарь, Никита Исайко, Крым Реалии.